Любі мої, усім привіт! Скажіть, будь ласка, чи добре ви нас чуєте і бачите? Покажіть лайку. Клас! Сьогодні в нас, нагадую, час трошечки обмежений. У вас о 15:00 наступне заняття. Тому менше питань, більше слухайте, більше діла, і все у вас вийде. Сьогодні ми будемо конструювати, малювати. Як це правильно стало називатися? Скажи мені, будь ласка. Всім привіт! Сьогодні в нас буде фешн-ілюстрація міні-спідниці. Тобто ми будемо розбирати, як його намалювати. І завдяки тому, що це достатньо простий вид одягу, ми зробимо більше в, скажімо так, інших сферах фешн-ілюстрації. Тому буде багато чого цікавого, багато чого нового. Ось. Тому я рада вас всіх вітати, всі, хто... кого я вже знаю, кого ще ні. Якщо ви перший раз, то зараз ми будемо розбирати домашні роботи, які вони зараз надсилали і надсилали попередні пару днів. Тому, будь ласка, одну секунду, я їх відкриваю. Тело, поки відкриваються малюнки, да. Дівчат, в нас є два питання. Ліна, прошу. Добре. Покажіть песика. Я не можу, він спить під ліжком, не дістану. Так, і наступне питання в нас від Іванова Валерія. Валерчику, привіт! Як твої справи і що ти хотів спитати? Ось, я тут перший раз, просто я хотів домалювати не вспів, то і хтось подійшов і знаєте, що зробив? Що? На мій малюнок налив багато краски. О, буває. На весь. Добре. Ти можеш намалювати новий малюнок, наприклад, і надіслати його після цього заняття, і ми його розберемо на наступному. Тому взагалі не переживай за це. Чи є в нас ще якісь питання? У нас є дві піднятих ручки від Вірочки. Віра, прошу. А що ми будемо рисувати? Сьогодні ми будемо малювати міні-спідницю, тобто повноцінний образ з міні-спідницею, буде трошечки нового з приводу малювання обличчя. Якщо ми встигнемо, я дуже сподіваюся, ми, можливо, його розфарбуємо разом на цьому занятті. Ось, тому сьогодні ми просто будемо розбирати фешн-ілюстрацію, фешн-ескіз вже більш детально. Так, ще одна ручка від Анечки. Анечка, прошу. Ми зараз будемо розсматривати роботи з малюнками, чи вже розсмотрели? Добре, зараз ми тільки починаємо, тому це тільки перша робота з домашніх робіт, яку ви надсилали. Ось, тому зараз ми по черзі, ми будемо їх розбирати з тих, які ви надіслали. Якщо ви не надіслали, забули, не встигли, таке буває нічого, ви можете це зробити після цього заняття. І тоді вже на наступному занятті ми їх подивимось, добре? Бо коли ви їх фотографуєте, а не просто показуєте до екрану, набагато краща якість, набагато більше ми можемо роздивитися і набагато про більше ми можемо поговорити. Так, добре, чи є в нас ще якісь питання? Питань немає, можемо починати. Супер. Так, перша робота в нас від для невідомого художника. Хто може сказати, чия це робота? Бо вона в нас не підписана. Власник, одізвись. Не бачу руки, тому, певно, в Ютубі вже не подивиться коментарі. Добре. Що я хочу сказати, це те, що всі пропорції, воно дуже симетрично. Пропорції все зроблено, дуже детально намальовано, тому все чудово, насправді. На даний момент я не можу сказати, що щось треба виправити, про щось треба подумати. Ось, тобто, я б порадила спробувати інші матеріали, аби просто набратися досвіду з роботою з іншим чимось, але це знову ж таки за вашою можливістю і за вашим бажанням. Наступна в нас робота від Насті Брезмен. Чи є вона з нами сьогодні? На жаль, також сьогодні не бачила цілий день. Добре. Тоді, що хочу сказати з приводу цієї роботи, мені дуже подобається, наскільки детально вона промальована. Ще є фони, тобто в нас є така ціла атмосфера того, що відбувається тут. Ось, все супер. Єдине, що б я порадила, це трошечки робити би довшу саме кисть,
бо по пропорції вона повинна бути так само, як довжина голови. Але це дуже часто помилка, тому не переживайте, якщо ви її допускаєте. Це просто більше питання досвіду і, по суті, все, я думаю. Наступна робота від Топоровської Ані. Чи є вона з нами сьогодні? Так, Анечка є з нами. Аня, прошу, в тебе вімкнений мікрофончик. Так, це моя робота. Я її називала «Дівчина зеленої планети». Там я зробила міні-спідниці, але трохи незвичайної форми, як ви бачите. Чудово. Ось, потім ззаді є, знаєте, такий, як у королев чи у короля, є такий плащ знизу. Це я його пыталась намалювати. Супер. Він ще також, біля, також плащ зверху теж не дуже звичайної форми зробила. Угу. Чудово. Мені дуже подобається, як ви використали ідею космічного одягу від минулого дизайнера, якого ми розбирали на минулому занятті. Тому чудово, супер. Єдине, що б я тобі порадила, можливо, спробуй, можливо, сьогодні в тебе якраз буде перший раз, коли ти спробуєш, малювати спочатку модель і її одягати вже. Це додасть такого більше розуміння до глядача, що відбувається. Бо коли ми бачимо руки, то ми можемо зрозуміти, наприклад, що це довжина дуже коротка, чи вона дуже довго до кистей. Тому і це може трошечки допомогти до пояснювання того, що ти намалювала і що ти створила. Ось. Але так, чудова робота, насправді дуже класна ідея. Так, просто я коли малюю на моделі, в мене не виходить форма, і я не на цьому консультуюсь. Добре, нічого. Сьогодні ми спробуємо малювати модель, і я сподіваюся, що після сьогоднішнього заняття в тебе буде більше виходити. Наступна робота в нас від Софії Матійчук. Софія з нами, тільки не щоб бачила. Так, Софія, прошу, ми тебе чуємо. Ну, я тут зробила, я намагалася спідничку таку зробити, це асилует. Тут у мене внизу на нозі, це таке, як фосфор, там написано космос, і такі туфельки, але у них там немає оцього, ну там вони якби, вони є. І тут у них це все як... Тобто в них не більше як каблук, а в них більше як платформа саме. Напевно, ну да, так. Добре, тут... дивись, коли... Зараз я хочу тобі трошечки пояснити з приводу цього, аби ти не плуталась. Коли ми бачимо туфлі, якщо ми бачимо під п'яткою стрімку лінію, тобто в нас є відокремлення, то це буде каблук. Якщо в нас здається, що це така ціла підошва, це буде платформа. Добре? Добре. Ну, там платформа, вона трошечки піднята, і я ще зробила таку жилетку з клітинкою, тому що я її робила, коли ми дивилися оце відео, і там я побачила, були в клітинку деякі. Супер. І кишенька на... Кишенька на плачі. А ще це такий головний обір. Там нібито отак от ці окуляри, вони перекошені, отак от вони десь. Супер. Ось. Дуже класно. Дуже класна ідея з приводу пропорцій, все чудово. Єдине, що б я тобі порадила, намалюй зачіску, наприклад. І розфарбуй, якщо в тебе є бажання, в тебе є можливість з приводу якихось художніх матеріалів. Добре? Добре. А так, все чудово, дякую. Так, наступна робота в нас під Баленді Софії. Вона з нами. Прошу, Софія. Приближена. Ну, сук я зробила, як було у Андре, була там одна червона. Я туди додала своє. І зробила там фіолетовий аксесуар на волосся. Чудово. Мені дуже подобається, що ти намалювала логотип ромашки, про який ми розмовляли.
Класно. Той момент, те, що я тобі казала з приводу лайнерів, аби ти не відкреслювала плечі, і ти вже це зробила. Це чудово. Ось. Тому в нас є прогрес, і це дуже-дуже класно. Да. Єдине, о, ти можеш робити, якось помічати на своєму малюнку, ти можеш це придумати сама, якби ти помічала лікті і якби ти помічала коліна. Ми будемо сьогодні малювати, і там якраз буде така сама поза, і я сподіваюся, тобі буде трошечки простіше від цього, добре? Угу. Супер. І тепер у нас залишається ще дві роботи від Ліни. Ліна, підніми, будь ласка, дуже дякую. Які б у мене розумнички? Я вирішила тут записати трішки про дизайнера в лівому верхньому кутку. Так, біографія. І у мене, як завжди, з руками. В тебе все чудово. Вони виглядають, насправді, дуже так стилізовано. Тому в цьому випадку це дуже гарно працює, мені здається. Тобто вона не завжди повинна виглядати реалістично, бо це фешн-ілюстрація, і ви можете змінювати буквально все, що вам тільки хочеться. Ось, тому не переймайся за руки, це просто питання часу, питання практики, аби в тебе виходило, скажімо так, дуже реалістичні пропорційні руки. Але це не біда. Так, ця робота і ще одна твоя. Ще би ти розповіла про цю роботу, що ти хотіла їй донести? Тут я вирішила те, що використовувати не прямо всі кольори, всі палітри, а використати деякі такі основні. Це синій, жовтий, червоний, чорний та білий. Чудово? Супер. Да. Пропорції, все чудово, не подобається. Так, тепер, що ми робимо? Це, будь ласка, діставайте папір, діставайте на даний момент лінійку, олівець, гумку, і потім вже, аби розмалювати будь-які художні матеріали, яким вам буде зручно користуватися, яким у вас є можливість користуватися. Тому, у нас є одна піднята ручка, чудово. Дівчата біжать за лінійками. Антоніна, що ти хотіла сказати? Я теж один намалювала малюнок. Чудово. Ти нам покажеш, що надійшлаш канал? Угу. Чудово. Розуміло. Чи ти хочеш розповісти про свій малюнок? Я показала малюнок, що я намалювала русалку. Чудово, супер. Вона дуже в тебе гарна. Дякую. До речі, Стело, не було показів в морському стилі з русаленками та під водою? У нас був один, ми розглядали один, зараз я згадаю, від Ельзи Скіапарелі, якщо я не помиляюся. Ми розглядали один в презентації, він був дуже-дуже такий морський. Тому, але так ми цього ще не розглядали, але ми можемо це розглянути як окремий стиль. Тобто, як напрям в одязі, і в нас вже на наступних заняттях ми будемо розглядати не конкретно дизайнера, ми будемо розглядати стиль, який приходить в той час, коли працював Андре Кюреш, якого ми розбирали на минулому занятті. Тому, так, це буде. Супер. Ми не тільки будемо знати багато про дизайнерів, а ще про різні тематики, дівчата. Да. Раджу вам ходити. Супер. Чи ми можемо зараз вже починати малювати? Чи є в нас якісь питання? Будь-що. У нас є дві руки. Ліза, прошу. Пані Стелло, а який у вас взагалі найулюбленіший стиль в одежі? Наприклад, у мене це морський спортивний. Угу. Так, дякую, пані Єлизавета, за таке гарне питання. Гарне питання, насправді. Мені важко казати, що мені подобається, а що не подобається, бо одяг дуже залежить від події, на яку ви йдете, тобто від ситуації, в яку ви одягаєте. Ну, тобто, якщо я проводжу свій день вдома, то я теж обожнюю спортивний стиль, але знову ж таки,
Хоча загалом, що я хочу сказати, що мені дуже подобається мінімалізм. Завдяки цьому його можна поєднувати, тобто всі речі можна поєднувати між собою, і можна їх одягати майже на будь-яку подію. Ось, але це чисто моє особисте, і особисте тільки на даний момент, бо ми всі змінюємося, наші подобання теж змінюються. Дуже дякую. Ще в нас дві ручки. Анечка. А ви можете сьогодні показати свої моделі? Так, да, до речі, я забула про це. Ми зараз приділимо цьому одну хвилинку, добре? І ми почнемо малювати. Зараз, секунду. Тело, ми вже відкривається да. Демонстрація. У нас було питання від Каріни. Каріна, прошу. Я хотіла показати свою роботу. Добре, ти можеш її зараз показати. Зараз. Ось. Угу, чудово. Дуже гарно. Мені подобається, як ти тут дуже зробила дуже довгі ноги. І воно не пропорційно для реального життя, але у фешн-ілюстрації зараз воно виглядає дуже круто. Через те, що в нас є міні-спідниця, і воно так дуже сильно ламає пропорцію. Мені це дуже подобається. Я тобі раджу його розмалювати, трошечки завершити. І, будь ласка, надсилай просто після цього заняття в коментарі, і ми розглянемо на наступному занятті. Тепер моделі, те, що я робила, те, що ви просили. Зараз. Ось. Пару років тому я створювала колекцію для міжнародного конкурсу. Ось це один із прикладів. Вона називалася «Прогулянка по Фудзіямі». Це гора, гора-вулкан. Ось. І, тобто, це мудборд. Мудборд – це... те, що мене надихало, аби створити цю колекцію, тобто з чого я її створила. Це трошечки більше крупних планів. Це ми створювали саме цей принт дерева сакура. Ми створювали бірки. Тобто, коли ти створюєш колекцію одягу, чи навіть просто одну модель, чи просто одну одиницю одягу, вона включає в себе дуже багато маленьких деталей, які дуже важливі, хоча можуть бути навіть непомітні. Це ми експериментували саме з взуттям на показі. Тобто в реальному житті ніхто б таке я не вдягав, але на показі це трошки інше, воно повинно бути яскраво, воно повинно доповнювати одне одне. І ось фотографія всіх ескізів цієї колекції. Тому це не означає, що це, я не знаю, якийсь правильний стиль, як це повинно виглядати. Це моє особисте бачення саме цієї колекції. Тому і це саме, що мені подобається у фешн-індустрії, в принципі, що нема жодних правил, як ви повинні виглядати, як ви повинні щось створювати, що ви повинні створювати. Тобто тут ви можете робити все, що завгодно. Ви просто повинні це любити і... просто насолоджуватися цим, мені здається. Тому зараз ми розглянули, я сподіваюся, все. І тепер найголовніше на сьогодні ми переходимо до малювання. Тому я сподіваюся, ви вже всі підготували папір, лінійку, олівець простий, бажано на даний момент, і гумку. Якщо ні, то у вас залишається ще буквально одна хвилинка для цього. На даний момент я відкриваю ілюстратор, аби у вас була змога бачити, що я роблю. Будь ласка, так, розташу. Чи ми можемо відповісти так. На одне питання? Ліза? Звісно. Ліза, прошу. Поки ти налаштовуєшся. Це, я хотіла запитати, а скажіть, ми сьогодні маємо намалювати людину в одязі, чи просто самий одяг? Ми будемо малювати людину. Тобто модель, і потім вже на неї ми будемо наверх одягати одяг. Навіщо ми робимо це таким чином? Тобто зараз, так як в нас є нові люди, які приєднуються, і ми зробили окреме заняття, де ми розбирали пропорції моделі, тому ми розбираємо знову ж таки, але вже в більш прискореному варіанті, ми розбираємо основні пропорції, і тобто ми малюємо це, і у вас вже будуть навички, як малювати модели. Якщо ви не бажаєте цього робити, якщо ви бажаєте намалювати тільки одяг, ви можете це зробити, не питання, але аби було більше змоги для інших учнів саме пізнати все, то ми робимо і те, і те.
Добре. А, зрозуміло. Мені просто було цікаво. Чудово. Просто спеціально, тобто якщо ми там будемо малювати і людину, то мені там треба придумати, ну, там модель, форму, таке. А якщо просто uh-huh. одяг, то мені придумати треба модель одягу. Ну, ну просто і так. Чудово. Зараз, так, супер, я знайшла те, що мені треба було. Тобто, ось в кутку зараз я розташовую основні пропорції. Але сьогодні у нас буде трошечки цікавіше. Ми не будемо малювати вже просту статичну модель, яка стоїть дуже рівно і дуже акуратно. Сьогодні ми будемо розбирати цю модель. Тобто вона вже стоїть в трошечки іншій позі. Це вже такі трошечки, знаєте, ступінька вверх. Тому, що від цього змінюється, що не змінюється, ми зараз все розберемо. Перед початком, зараз я хочу вам показати одну річ. Коли ви починаєте, наприклад, малювати модель. І аби не заплутатись, не загубити всі пропорції, які в нас є, що ми робимо? Зараз я його правильно розташую на аркуші, і тоді буде зручно. Секунду. Так, це ми вимкнемо. І це залишимо. Що ми робимо для початку? Для початку, аби намалювати модель, нам треба розібрати її позу, зрозуміти, як вона взагалі стоїть і що відбувається. Тобто ми малюємо на початку, вибачте зараз секунду, в будь-якому випадку ми завжди малюємо лінію симетрії. Лінія симетрії – це лінія, відносно якої наш малюнок, права його частина і ліва будуть однакові. Тобто якщо ми візьмемо метелика і поділимо його навпіл, то праве крильце і права його частинка буде така сама, як і ліва. І ця лінія середини називається лінія симетрії. Те саме ми робимо тут. Тобто ми її зараз малюємо. Це просто я роблю саме на фотографії, аби вам було більш зрозуміло, що відбувається. Тобто ми намалювали лінію симетрії. І далі так само, якби ми малювали просто модель на папері. Ми малюємо, наприклад, лінію плечей. Потім тут у нас буде лінія талії. Тут будуть стегна. І тепер ми малюємо направляючи для ніг. І таким чином, тобто ми розбираємо по частинкам, ми розбираємо позу нашої моделі. Далі ми те саме робимо з руками. І тобто, коли ми подивилися, тобто ми можемо відзначити, де в нас коліна, десь тут у нас будуть щиколотки. Зараз, секунду. Тут навіть десь. Тепер, тобто ми розібрали, намалювали такий невеличкий скелетик, і тепер нам зрозуміло, що відбувається. Ми бачимо, що для нас відносно права нога, вона в нас трошечки відставлена, в нас є для нас права рука, вона зігнута в лікоть. І тобто, по великому рахунку, це всі зміни, які відбуваються відносно просто рівностоячої статичної моделі. Тому, коли ми це зробили, ми вже розуміємо, а що ж нам треба намалювати. Тоді, в цей момент, так, зараз це я трошечки зменшу. Тепер, що ми робимо, ми відтворюємо те, що ми зараз намалювали на фотографії, відтворюємо саме на папері. Тому, будь ласка, розташуйте, знову ж таки, вертикально свій аркуш паперу А4, наприклад, якщо він у вас є, бажано, бо це такий пропорційний, дуже гарний формат. І що нам треба зробити? Нам треба розділити навпіл аркуш паперу вздовж. Тобто ми ділимо його зверху навпіл завдяки лінійці. Якщо у вас нема лінійки, ви можете це зробити, знаєте, так, на око, на ваше відчуття. Наприклад, зверху, посередині і знизу. Ми поділили навпіл і з'єднали в одну лінію рівно. Тепер наш аркуш був розділений навпіл вздовж. Тому, будь ласка, буквально там одна хвилинка, щоб ви спокійно це зробили.
Після цього, що відбувається, нам треба відокремити початок нашої моделі і кінець. Тобто, де в нас будуть п'ятки і де в нас буде починатися голова. Це буквально сантиметр, півтора сантиметра зверху. Знову ж таки, якщо у вас нема лінійки, таке буває, не переживайте, просто відкресліть. Ну, тобто, це не принципово, аби воно було ідеально сантиметр чи півтора. Тому зовсім трошки відмітьте, аби наша модель не була занадто маленькою і занадто великою для цього аркушу. Після того, як ми це зробили, середню частину між нашими цими новими двома міточками нам треба розділити на 9 частин. Тобто, якщо у вас аркуша 4 і ви відділили там по 1,5 сантиметра, скажімо так, то у вас вийде кожні 3 сантиметри, вам треба поставити міточку на лінії симетрії. Якщо у вас немає лінійки, як і в мене зараз, ми ділимо просто спочатку на 3 частини. Не переживайте, якщо вони вийдуть не ідеально рівними, не біда. Просто намагайтеся зробити, аби вам здавалося, як мінімум, що воно рівне. Тобто ділимо на 3 частини, і потім кожну з частин ми так само ділимо на 3. Зараз це достатньо важливо, це буде наша основа, основа нашого ескізу, аби далі ми могли будувати нашу модель. Поки що у вас є пару хвилин, аби це зробити, і поки я їх нумерую її тільки для себе, аби було вам простіше пояснити, де і чому малюємо. Тому це не обов'язково, аби ви робили це на своєму малюнку. У нас є питання два. Угу, чудово. Каріночка, прошу. Я хотіла показати свою роботу. Добре, чи можу я вас, будь ласка, попросити, аби... Просто коли ви зараз показуєте, в мене демонстрація екрану, і я не завжди бачу ваш екран, тому я не завжди їх можу побачити. Ми можемо останні декілька хвилин на занятті приділити цьому. І роздивимось. Ось, або знову ж таки надсилайте, будь ласка, в чат. Добре? Дуже дякую. Каріночка, ми обов'язково побачимо. І Тіна піднімала ручку. Тіна, прошу. Я хотіла запитати, чи на весь листок креслити, чи на, типу, наполовину? На весь? Якщо в тебе аркуш А4, тобто це звичайний альбомний аркуш, то да, на весь. Дівчатка, я вас дуже прошу, коли задаєте питання, обов'язково вімкніть камеру, щоб ми вас бачили. Віра, прошу. Я вже закінчила тіло. Чудово, це супер, окей. Тоді ми трошечки прискорюємося, бо я завжди переймаюся, що я йду занадто швидко для вас, але чудово. Дівчата, скажіть, будь ласка, ваші реакції, чи все у вас виходить, чи ми можемо далі продовжувати? Софія є, друга Софія є, Ліна, Каріна є. Марго, прошу питання. Дякую, я просто хотіла запитати, чи обов'язково саме таку позу? Ні, взагалі не обов'язково, але просто це зараз я поясню, як це будується, тобто як ми розбираємо модель, аби так само ви могли робити з будь-якою. Ось, але, тобто, знову ж таки, ви можете робити будь-що, насправді. Чудово. Чи є в нас ще якісь питання? Марго, в тебе питання? Прошу. А можна рисунок рисувати не на весь листок, а такий більш середній, маленький? Ти можеш, але, тобто, якщо зараз я вам можу сказати, що там вам треба це зробити кожні 3 сантиметри, бо я чітко знаю довжину аркуша А4, то тоді все супер. Якщо ти хочеш зробити його менше чи більше, тоді ти просто робиш, як я робила, ти ділиш на 3 частини, потім ще на 3, тобто ти це вже робиш відносно себе, але так само ти можеш це робити, не питання. Так, чудово. Чи ми можемо продовжувати? Так, ми продовжуємо. Супер. І тепер, що ми робимо? Ми робимо те саме, що ми зараз зробили з фотографією. Від першої міточки, тобто від 0 до 1, в нас буде наша голова. Тому ми малюємо невеличке коло. І просто його звужуємо до точки 1. Після цього десь на середині трошечки вище, відносно точки 2,
У нас будуть плечі. Або якщо у вас аркуша 4, у вас всього 3 сантиметри, на наступному 1 сантиметр ви відступаєте і малюєте плечі. Тут ви можете максимально використовувати лінійку, аби у вас вийшли прямі, паралельні, перпендикулярні усі лінії. Тому взагалі не переживайте це робити. Після цього ми таку саму лінію малюємо через міточку, тобто на точці 3. Таке саме робимо на точці 4. Після цього ми відмічаємо ширину плечей. Найголовніше, щоб у нас праве плече було таке саме, як ліве. Ось. Тобто, але просто робіть пропорційно, аби вам подобалось, аби коли ви дивилися, і ваше око казало, да, це гарно, і воно все супер. Потім ми відмічаємо талію, вона буде, звісно, трошки вуще, і відмічаємо стегна, які плюс-мінус будуть такі самі по ширині з плечима. І після цього ми сполучаємо усі точки з правої і з лівої частини так само. Знову ж таки, перевіряйте, аби права частина була така сама, як ліва, тобто симетрія. Після цього можемо додати шию. Після цього у нас є руки і у нас є ноги. Тобто зараз ми можемо почати з для нас лівої руки. Тут ми малюємо просто прямою направляючи лінію, трошечки відводимо її в бік. І на лінії талії в нас буде лікоть, на лінії стегон у нас буде починатися кисть. Тобто тут все дуже-дуже пропорційно. Після цього нам треба намалювати зігнуту руку, але знову ж таки вона повинна бути така сама, як і пряма рука. Тобто вони повинні бути однакової довжини. Тому ми робимо, ми малюємо ось таку дугу. І відводимо наш лікоть. І там, де ці лінії в нас стикаються, у нас буде лікоть. Таким чином вони будуть однакові. І після цього ми домальовуємо другу частину руки, яка опирається в нас в стегна. Після цього ми ділимо для нас ліву сторону стегна, ми ділимо навпіл і малюємо паралельну лінію. Що означає паралельна? Це коли ось ця відстань дорівнює ось цій відстані. Тобто вона повинна бути йти рівно до лінії симетрії. І так само ми ділимо праве стегно, і ми цю вже лінію ми відводимо, бо в нас трошечки модель відвела ногу. Так само просто рівну лінію. Після цього, зараз скажу, на точці 6 ми малюємо коліна. І так як в нас, ми бачимо бік стопи, вона в нас повернута, то в нас п'ятка буде майже на точці 9, справа і зліва. На даний момент ми зробили такий основний скелетик, завдяки якому зараз ми можемо зробити декілька головних рухів, і нам вже буде повністю готова модель. Що ми робимо зараз? Це ми додаємо просто м'язі в нашій моделі, аби вона виглядала вже більше як людина, а не просто як скелетик. Тобто ми домальовуємо руки. Ми можемо трошечки згладити лінію там, де в нас шия переходить в плечі. І так само тепер ми домальовуємо ноги.
Намагайтеся зробити, аби у вас права нога була така сама, як і ліва. Тобто, аби вони були однакові поширені, подовжені. І, тобто, зараз я намалювала, трошечки відвела свій погляд, що дуже корисно робити, поки ми малюємо. І я розумію, що в мене, наприклад, права нога трошечки відрізняється від лівої. І це нормально, коли ми робимо помилки. Тому не переживайте за це. Просто потрошечку намагайтеся їх виправити і трошечки змінити. Тепер ми можемо витерти цю лінію. Тепер ми займаємося кистями, тобто там, де в нас пряма рука, там все більш-менш просто. Зараз ми... Тобто, якщо я поверну свою руку, свою кисть в бік, то ви побачите тільки мій великий палець і тільки вказівний по великому рахунку. І те саме ми зараз і робимо. Тобто, ми намалювали, до речі, ось на цій лінії. Тобто, наступна відміточка. Ось ця. У нас повинні бути кінчики пальців. Тому зараз ми малюємо великий палець і малюємо вказівний. І після цього, якщо у вас є бажання, ви можете намалювати ще три пальці, і тоді ми намалювали, тобто, всю руку. З цим набагато простіше, бо ми це вже робили, ми це вже проходили. Але тепер в нас є інша рука, яка в нас зроблена в кулак. Тому ось тут я хочу трошечки підняти цю точку. І як ми це робимо? Ми малюємо ось таку трапецію, скажімо так. Тобто, і ми малюємо саме ось цю частину руки. І потім в нас ось тут буде загортатися наші пальці. І все. Тобто, ви можете промальовувати кожен пальчик там. Без проблем, якщо ви хочете це робити. Але так як це фешн-ілюстрація, вона не повинна бути ідеально деталізована і намальована дуже реалістично. І зараз останній момент, на який нам треба звернути увагу, це взуття і це стопа. Тобто в нас друга нога, якщо ми придумалися, вона так само трошечки в нас розвернута. Зовсім трошечки. Тому, як це робиться? Ми домальовуємо п'ятку, аби було видно, що вона прям вона в нас є. Ми малюємо кінчик пальців. Намагайтеся в той самий час малювати зразу дві стопи, і тоді вони у вас будуть більш однакові, більш симетричні. І тоді зараз ми просто додаємо тут товщини, і тут просто треба дуже гарно подивитися на взуття, дуже його гарно роздивитися, і тоді вам буде його простіше відтворити. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас трошки піднята п'ятка, і в нас є там каблук, який дуже погано видно, бо він темний на темній підлозі. І те саме ми робимо на іншій нозі. І якщо ми вже зараз почали малювати взуття, ми можемо вже домалювати, де в нас закінчуються черевики. І в нас є такі прямокутні вирізи, які ми вже так само можемо намалювати. На даний момент ми намалювали основу для нашого одягу, тобто ми намалювали модель, ми вже намалювали взуття, тому нам залишилось зовсім-зовсім трошки. Поки зараз ми будемо малювати, я не раджу витирати більшість ліній симетрії, особливо основну, аби ми могли розташувати дуже симетрично одяг. Тобто ми можемо, наприклад, витерти лінію на руці, ній другій. Так само можемо зробити з ногами.
З приводу того, що я казала, аби позначати коліна. Тобто, бачите, ми намалювали такі кульки, аби ми могли їх позначити. І ми можемо не витирати їх повністю. Бачите, в нас будуть такі, як поміточки, що вони в нас там є. Тому ви можете обрати цей варіант або якийсь створити свій. І тепер ми займаємося одягом. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба роздивитися одяг. В нас є міні-спідниця. Чому вона міні? Бо вона довжиною вище за коліна. В нас є жакет. В нас є капелюшок. І в нас є блузка під жакетом. Тобто, все дуже просто і все дуже зрозуміло. Тепер, що ми робимо? Якщо ми придивимося, то ми побачимо, що наша спідниця якраз сидить трошечки нижче за талію. І тому ми зразу можемо це намалювати. Тобто ми зразу малюємо пояс до нашої спідниці. І вона в нас асилуетом, якщо хтось сьогодні це помітив, ми це розбрали на минулому занятті. Тому ми просто розводимо лінію по стегнам. Тобто в нас є лінія стегон, і ми просто її продовжуємо. І вона в нас закінчиться трошки вище за коліна. Але коли ви малюєте одяг, і тобто це спідниця, вона об'ємна, і якщо ви намалюєте спідницю з прямою лінією, зараз, ось таким чином, то вона буде виглядати плоскою, тому аби цього не сталося, просто трошечки зробіть її закругленою, нібито вона трошечки провалюється, і це додасть об'єму. І те саме ми зараз робимо тут, тобто ми відмічаємо однакову висоту, і ми зараз малюємо. Трошки закруглену лінію. Після цього ми можемо витерти вже зайві лінії. Лінію симетрії знову ж таки ми поки що залишаємо. Так. Це ми зробили, і після цього ми малюємо жакет. Жакетом є такі невеличкі моменти, на які треба звернути увагу, і перший момент – це комір. Тому, що ми робимо? Ми малюємо лінію трошечки вище за плечі. Це буде, тобто ми бачимо спинку. І потім ми завертаємо, ми залишаємо його розстібнутим, і ми ось таким чином завертаємо. Таким чином ми робимо основу. Далі ми відмічаємо плечі і малюємо його довжину. Тобто у нас жакет трошечки довший за пояс нашої спідниці. Тобто коли ви малюєте одяг, коли ви його саме змальовуєте, завжди звертайте увагу на те, як одна модель, одна одиниця одягу відносно іншої. Тобто це важливо. Далі ми домалюємо рукава. Робимо їх трошечки ширші за наші руки, аби додати об'єму. Вибачте, будь ласка, мою собаку. І наступне, що нам залишається зробити з жакетом, це просто домалювати... саме воротник, комір. Тому ми завертаємо ось таким чином. Робимо такі дві галочки. І домальовуємо. Тобто тут все просто. Це дуже важливо насправді в жакетах, але це достатньо просто намалювати. По великому рахунку? Ні, не по великому рахунку. І нам треба ще домалювати воріт нашої блузки. Бо через жакет ми бачимо тільки воріт. Зараз ми намітили весь одяг, який в нас є на моделі. Тому що ми зараз робимо? Ми витираємо усі зайві лінії. Тобто все, що наш одяг закриває, все те ми повинні витерти. Кожен раз, коли ви малюєте, намагайтеся робити якомога такою чистою свою роботу, щоб вона гарно виглядала, щоб вона виглядала презентабельно. Тобто це дуже важливо. Ось, тому
Тут мы уже можем это вытерти. Мы тут же намалювали одяг, тут ми вже можемо витерти лінію симетрії. Знову ж таки, ми перевіряємо, щоб права частина і ліва вони були однакові. Так, ми зробили найвелике завдання. Я не можу сказати, що воно найважче, але воно було одне з найважливіших. Тому дуже важливо, ми повинні домалювати капелюшок, бо мені здається, він просто неймовірний, і він дуже гарно пасує тут. Тому ми домальовуємо. Тобто, так як він об'ємний, то бачите, в нього нема таких дуже стрімких, дуже гострих ліній. Вони всі дуже плавні, тому намагайтеся це відчути і передати. Завжди домальовуємо моделі вуха. Це дуже важливо. Бо коли ви створюєте образ, ви можете намалювати сережки чи ще будь-що, і тому це дуже важливо. Так. Я вас вітаю, ми вже майже завершили. Тепер що нам залишається? Нам залишається домалювати клітинку. Тобто, коли ви малюєте, ви можете так само робити такі трошки округлі лінії, і воно буде передавати об'єм. Так само ми робимо на рукавах. І так само ми робимо на спідниці. Тобто тут ми вже можемо, я думаю, сміло вже витирати лінію симетрії. Ще не забуваємо, тут у нас ще є кармани. І до вас питання. Чи хтось пам'ятає, який дизайнер з тих, яких ми розбирали, принесла в моду жакет і принесла комбінацію жакету і спідницю і накладні кармани? Так, Софія Матійчук, прошу. Мама, це була Коко Шанель. Да, чудово. Тепер ми малюємо клітинку на спідниці. Тобто так, як в нас спідниця розходиться, і так само клітинка буде трошечки розходитися. Тобто ми домалювали клітинку, витерли зайві лінії. І... секунду. Да. І ми домалювали одяг. Тепер у нас є час, і я думаю, це важливо розібрати зараз. Нам треба домалювати зачіску. Тому, тобто, якщо ми подивимося, в нас лінія пробору, вона в нас з боку, вона в нас несиметрична. І вже потім йде волосся, яке зібрано назад під капелюх. Коли ви промальовуєте волосся, намагайтеся лініями, як ви промальовуєте, передавати напрям, як лягає волосся. Тепер ми можемо додати, що ось тут є рукавички. Тобто ви просто зверху додаєте такої більш ширші лінії. Так. Тому на даному... Зараз секунду, і треба ще намалювати ось тут. На даний момент ми промалювали олівцем, тобто ми промалювали всю модель. Якщо у вас є бажання, є можливість, будь ласка, розфарбуйте. Ви можете обирати будь-які кольори. Ви можете намалювати фон до цієї моделі будь-що. Тобто ви можете максимально його промалювати більш детально. Якщо треба залишити цей ескіз буквально на хвилинку, будь ласка, поставте пальчики вгору. Якщо ні, то пальчики вниз, щоб ми розуміли. Так, Ліна все встигає, бачу. Всі останні. Так, Ліза, Крупа.
Тобі ще залишати чи? Залишати, я ще не домалювала. Добре, ми вас чекаємо. Так, є питання. Поки всі домальовують, Ліна, прошу питання. У мене вийшли руки. О, мої вітання! Пальці вийшли! Чудово! Бачиш, з практикою можна вирішити все. Тому це така маленька перемога. Це чудово. Так. Супер, ще ти мене... молодець. Ще є питання від Віри. Віра, прошу. А можна ще макіяж там? Звісно. Можете зробити будь-що. Там на лицо, там глаза та павіть. Так, да, звісно. Тобто, вот. Якщо в нас залишилося ще трошки часу. Так, да, звісно, можна. Можна робити тут все, все, що вам подобається. Якщо в нас залишилось трошечки часу, ми б виділили час на те, щоб або промалювати лице, бо там теж є свої пропорції, я хотіла б окремо їх пояснити. Ось, тому з часом ми і це пройдемо, але сьогодні ми вже розібрали нову позу, тому це такий вже крок вперед. Тепер, я зараз от що зроблю. У мене є невеличка новина для вас, тому так як комусь, можливо, ще потрібна фотографія нашої моделі, я її залишу ось тут, але так само зараз зможу вас бачити. Так, невеличка новина. Невеличка цікава подія для вас. Ми створюємо, запроваджуємо конкурс на нашій дисципліні. Тому яке завдання? У вас буде на виконання близько 2 тижнів. Яке завдання, що вам треба зробити? Створіть модель у своєму стилі. Тобто це може бути будь-що, ви можете намалювати будь-який одяг з будь-якою позою, але які в нас критерії? Будь ласка, промалюйте його дуже детально. Тобто це аксесуари, це одяг дуже обов'язково. Аксесуари – це будь-що, я не знаю, сумочки, шляпки, будь-що. Промалюйте фон, тобто створіть таку повну картину, створіть свій стиль і створіть прям характер свого персонажу, характер своєї моделі. Тому всі ще деталі, це все буде в чаті, тому ви це все можете перечитати. Робіть фотографії, будь ласка, надсилайте. І після цього ми будемо ще з декількома членами журі, ми будемо їх дивитися. У нас будуть призові місця, будуть призи для вас. Ось, тому ми сподіваємося, вам буде дуже цікаво цим зайнятися. Якщо у вас є якісь питання з приводу цього, чи взагалі будь-які, в нас є пару хвилин до кінця заняття, тому, будь ласка, задавайте їх. У нас є піднята ручка від Тіни. Тіна, прошу. Ми маємо скидати в якийсь чат, чи будемо показувати на уроці? Да. Там, де ви, дивись, ви заходите в телеграм-канал, там, де ви бачите посилання на це заняття, і під ним ви можете залишити коментар, і саме там вам треба надіслати фотографію своєї роботи. Добре? Вибачте, але я не можу, там в мене, тобто, приєднатися і від'єднатися є лише. А скажи, будь ласка, хто тобі скидає посилання на наші заняття? Батьки? Ні, ви. А через що ти заходиш? Ти заходиш через телеграм-канал чи через чат-бота? Через телеграм-канал. Ось там якраз і є всі посилання. Не хвилюйся, ти зараз можеш зайти і побачити, що кожне посилання, кожен пост в телеграм-каналі містить під собою таку вкладку, як коментарі. Ось заходиш в ці коментарі і окремо скидаєш зі своїм бажано прізвищем і ім'ям, щоб ми не втратили автора тих робіт, які ви нам надсилаєте. Добре, дякую. Будь ласка. Так, є ще ручки від Лізи. Ліза, прошу. Я хочу показати те, що в мене вийшло. Чудово. Ось, в мене вийшло ось так. Супер. Класно. Правда, я тут трішки ноги не домалювала. Так, да, і єдине, що я б тобі порадила, це робити трошечки довші кисті.
А так все супер, чудово. Так, чи є в нас ще якісь питання? Софія, в тебе піднята була ручка. Скажи, будь ласка. Забула опустити. Добре. Ліна? А в мене є питання. А скидувати один малюнок чи можна декілька? Гарне питання, але я пропоную один насправді. Так буде простіше нам всім, бо вас дуже багато. Тому, будь ласка, по одному ескізу. Тобто, для цього конкурсу. З приводу домашніх завдань ви можете скидати мільйон робіт насправді, скільки ви забажаєте. З приводу конкурсу, будь ласка, надсилайте кожна одну роботу, яку ви вважаєте найкращою до цього конкурсу. Тобто, ви створюєте повністю одяг моделі, аксесуари до нього, фон на своєму малюнку. І, тобто, таким чином ви повинні створити таку повну атмосферу, характер своєї моделі. Тобто, як ви створюєте нового персонажа. Добре. Дівчатка, в нас залишилось 2 хвилини. Ліза, швиденько питання, прошу. Я хочу показати одну свою модель, яку я зробила. Добре, давай, дуже-дуже швидко. Це така дівчинка у сукні. Супер, чудово. Чудово. Чи можу я тебе попросити надіслати нам в чат? Добре, і ми на наступному занятті більше і так ближче до нас подивимось. Добре? Дякую. Так, Вірочка також нам показує свою замальовку. Бачимо. Чудово. Дуже дякуємо. Антоніна, бачу руку. Відірветься. Прошу. Знаєш, що змішати... В оцей колір. І в оцей колір. Якщо ти б мені ще розповіла, що це за кольори, бо я насправді я не бачу. Синий і оранжевий. Червоний, помаранчевий, так? Так. То в тебе вийде помаранчевий з відтінком червоного. Це дуже важко пояснити, що вийде з цього. Але ти можеш в будь-якому випадку спробувати. Добре, експериментуйте, будь ласка, з усіма художніми матеріалами, з усім. Тому просто насолоджуйтеся цим. Так, і останнє питання від наймолодшої нашої учасниці. Марійчка, прошу. У мене було такий рисунок. Вау, дуже класно. Супер, дуже класна робота. І це обгорозка. Клас. Чудово. Ви всі дуже різні. Життя стилю є. Да. Ви всі дуже різні, але ви всі дуже класні по-своєму. Ви дуже такі... Ви дуже особисті, насправді. Мені це дуже подобається, що в кожній із вас окремі стилі. Хоча ми всі зараз знаходимося на одному занятті, і це чудово. Тому я вдячна кожному... Кожній, хто прийшов сьогодні, хто з нами був. Я сподіваюся, ви насолодилися цим заняттям, ви дізналися щось нове. Да, в будь-якому випадку, я дуже була рада і я дуже вам вдячна провести цей час разом з вами. Стело, дуже тобі дякуємо. Сподіваємось до скорої наступної зустрічі. У нас дівчата дійсно особливі, тому ми гарно працюємо над собою і над нашим майбутнім. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Гарного дня. Чекаю на наступних заняттях. Всім бувайте. До побачення. До побачення.